Лицарські бої, реп-хіти та пісні про війну. У першотравенську зефірні діти відкривають нові творчі жанри. Усього за день показали більше сотні номерів. Чим вражали обдаровані юнаки та дівчата, бачила Ольга Михайлова. Шістнадцять номерів, більш як 1500 учасників. Наймасштабніший конкурс талантів області у розпалі. На сцені, в холі, в коридорах, скрізь юні та обдаровані. Десять років на великій сцені і вдруге на зефірі. Учасники колективу «Бела Джоя» обіцяють, сьогодні вразять суддів, бо покажуть одразу шість номерів. Джайв, чача-ча, буде квікстеп і буде самба. Готувалися ми дуже довго, виступаємо на зефірі вже не перший раз. В тому році ми не пройшли, к сожалению. Надіємося, що в цьому році все вийде. А ще був хіп-хоп, зарубіжні та українські народні танці. Дуже хороші костюми у дітей. Дуже серйозно готуються руководителі к конкурсу. Діти ростуть, вони показують зовсім новий репертуар. В цій кімнаті зараз готуються вокалісти. Зараз ми їм трошки позаважаємо. Вітаю, скажи, як тебе звати, що сьогодні покажеш? Саша, я сьогодні буду показувати пісню. Пісня про те, як мати не дочекалася сина з війни. Дуже емоційна пісня. Першотравенський район багатий на вокалістів. Голоси лунають звідусіль. У цьому колективі п'ять дівчат і один хлопець. Андрій зізнається, у такому квітнику буває складно. Коли в нас іде переодягання, мені іноді потрібно виходити, тому що починаються крики, щоб я нічого не побачив і, складно. У першотравенську відбір проходить у двох локаціях. Тут дітки танцюють та співають, у іншому приміщенні – театральне та інструментальне мистецтво та артисти оригінального жанру. Йдемо дивитись. А ще на сцені мушкетери, лицарі, королі та королеви. Ну що, ваше височество, я достоїн вашої руки? Одні зі сцени, інші до свого виступу лише готуються. Юрій і Дмитро – гітаристи. Їхній рок-гурт «Bloody Moon» поки що єдиний на весь Першотравенськ. Сьогодні виконають пісню, яку написали самі. Спочатку все жорстко, страх, а потім така легка мелодія, як будто луна світить, все добре так стало, тихо все. І в кінці радісна пісня така. Майже 10 годин знадобилось, аби оцінити всі таланти Першотравенська. А вже у середу свої сили спробують учасники зі Слобожанського. Ольга Михайлова, Антон Філіп. Деталі.